Так, проводимо далі продовження вулик під номером 1. Приніс. Який казав, що в них льод набагато пізніше починається, також дуже мало. І я щось замічаю, що ті бджолики приносять менше пилка, вони зовсім інакшого кольору приносять. Це приніс вулик під номером 2. Такий пилок, він чимось похожий під тому, як приніс номер 9. Так. Це принесли українські вулики. Вони принесли десь, ну, трохи більше, як половина. І колір пилка в них також інакший. От можемо бачити, як пилок відрізняється. Щоб не казали, що всі сім'ї приносять однаковий пилок або літають на однакових. Також можемо бачити, що тут знаходиться бджола Apis nonimellifera. Так. І давайте от сюди. Зараз я його висиплю весь. Різниця між пилками досить значна. Як я сказав, що приносять зовсім різні. На сьогодні що можу сказати? Що може бути, що принесли із-за того менше. Порівняно ніж вчора, що я бачив. За рахунок того, що в нас дуже сьогодні вітряно. І не дуже сприятлива погода для того, щоб приносити пилок. Ну, як не крутити, вам не буде, напевно, видно. Ну, принесли четверту частину. Не буду уточняти, скільки тут в кілограмах. Але скажу, що як на перший раз, це досить непогано. Всім до зустрічі, кладемо клас. Не забуваємо збирати також пилок. Підписуємося на канал. Чекайте наступного відео. Подивимося, які результати будуть завтра. Але здаємося, яка буде погода. Всім до зустрічі.